У людей дуже багато питань. Не на всі питання отримуємо відповідь. Є інформація про те, що не вистачає кислорода і не вистачає по країні. Як у нас в шостці? Ми літом за кошти місцевого бюджету всі бокси в інфекційному відділенні забезпечили централізовано киснем. У нас там 17 боксів, 32, навіть 33 ліжка, всі з централізованою подачею кисня. А на третьому поверсі, там де киснепроводу нема, там стоять концентратори. Зараз проводяться роботи в лор-відділенні по теж проведенню централізованої поставки кисню. Я думаю, що до кінця наступного тижня вони будуть завершені. Ще 17 кисневих концентраторів ми чекаємо централізовано із Сум. На даний момент проблеми з киснем у нас немає. Мітинг проти масок з таким тезисом, що обов'язкове носіння масок порушує Конституцію чи якісь там права. Ношение масок уже доказано специалистами многих стран. Это эффективная мера, которая защищает от заражения коронавирусной инфекцией. Если это есть доказательный факт, почему не использовать такой простой метод, который позволит не только защитить себя, но и не распространять инфекцию? Это очень просто. Это легкий дискомфорт, но это усилие над собой стоит жизни. Чи вистачає місць? Ходили по деяким містам України, що вже в лікарню кладуть лише тяжких хворих. Протоколи надання медичної допомоги хворим з коронавірусною хворобою гласят, що госпіталізації подлежат тяжелые пациенты, пациенты, у которых сатурация ниже 90%, частота дыхательных движений 30 в минуту, пациенты, которые имеют сопутствующую патологию органов дыхания, сердечно-сосудистую, сахарный диабет, ожирение, которые находятся в стадии декомпенсации. У нас идет очень большая ротация мест, то есть мы и кладем тех, кто настаивает на госпитализации по психическим моментам. Мы их отслеживаем 2-3 дня, человек успокаивается, дает свои рекомендации, выписываем. Но мест хватает. Вот, например, вчера было выписано 15 человек, 8 человек госпитализировано. Сейчас есть и мужские, и женские места. Лор-отделение ведет более легких пациентов. Инфекционное отделение ведет пациентов, которые нуждаются в подаче кислорода и имеют более тяжелую сопутствующую патологию. Зараз составимо графік перепрофілювання відділень, якщо, не дай Бог, буде різке збільшення. Це буде 5-й поверх центрального корпусу, це терапевтичне відділення неврологічне, 5-й поверх буде закритий. Вже деякі великі лікарні так роблять, де немає відокремлених будівель, так як у нас. Ми проведемо там підготовчу роботу в тих відділеннях. У нас буде до Нового року закінчено наше приймальне відділення, а воно ремонтується не як чисто приймальне, як відділення невідкладної допомоги, де будуть палати для хворих, окремі палати, в тому числі палати буксовані для неінфекційних хворих, де хворі можуть перебувати до доби. Зараз ми справляємося, але не забуваємо про негативну перспективу і плануємо ще додаткове розгортання ліжок при необхідності. Пройшла така інформація, що планових операцій поки що не буде, але люди не розуміють, що таке планова операція, що таке непланова операція. По-простому, щоб пояснити, що таке планово, це якщо в людини є захворювання, відтермінування лікування якого не приводить до загрози йому здоров'ю. Самий простий приклад, у людини грижа пахова. Він її носить вже 2 роки, і він її може носити ще. Любе загострення або невідкладна допомога, та сама грижа, защемилась, це вже невідкладна допомога. Це зовсім не стосується вагітних і породіль, це зовсім не стосується онкохворих, і хіміотерапії, і лікування. Це не стосується хворих з травмами. Впереді система, яка повинна мінятися в залежності від ситуації. Ми повинні вийти із 70 близько 60 з лишнім кроватей, де інфекційно хворі в стаціонарі, ми повинні вийти біля 200, щоб був запас, щоб можна було зрозуміти, що не будуть нас люди лежати в спортивних залах. Населення одне перепугане і оцепенівши знаходиться, друге продовжує розказувати, що нічого немає. Кількість хворих поки що не менша. Не в нас, не в Сумській області, не в Україні, не у світі. Ситуація надзвичайно складна.